8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі попередньої доби один український боєць загинув. Четверо поранені. Російські окупанти 20 разів відкривали вогонь по наших позиціях, зокрема і із заборонених видів озброєння. Бойовики гатили з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів, БМП і стрілецької зброї. Також застосували протитанкові керовані ракети. Під ворожими обстрілами опинилися захисники Кримського, Луганського, Майорська, Авдіївки та селищ Приазов'я. І вже сьогодні окупанти обстріляли позиції ЗСУ з автоматичних гранатометів в районі Луганського. Втрат серед наших захисників не зафіксовано. Сьогодні о півдні починається розведення військ поблизу Петрівського, якщо з боку бойовиків не буде обстрілів. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Нагадаю, початок процесу у Петрівському планували на 4 листопада, однак через ворожі атаки українська сторона відтермінувала відведення військ. Адже необхідною умовою розведення є дотримання семиденного режиму тиші. Нагадаю, 2 листопада відбулося розведення військ поблизу Золотого на Луганщині. Відстань між позиціями ЗСУ і російськими бандформуваннями збільшилася до 2 кілометрів. Нардепа Ярослава Дубневича взяли під варту. Рішення ухвалила апеляційна палата Вищого антикорупційного суду. Запобіжний захід йому обрали до 31 грудня цього року. Або ж він може внести заставу 90 мільйонів гривень. Нагадаю, 2 листопада Вищий антикорупційний суд визначив Дубневичу заставу в розмірі 100 мільйонів гривень без арешту. Нардепа підозрюють у тому, що через підконтрольних юросів він продавав комплектувальні для залізниці за завищеними цінами. Збитки державі склали майже 93 мільйони гривень. На Львівщині правоохоронці затримали одного з членів міжрегіонального угруповання, яке переправляло наркотики на Закарпаття. Ним виявився 48-річний дніпрянин. Під час огляду його автомобіля правоохоронці виявили півкілограмовий пакунок із метамфетаміном. Силовики також провели обшуки в Ужгороді, Дніпрі, Мукачеві, вилучили наркотики, гроші та засоби зв'язку. Затриманого суд уже постановив взяти під вартою і з можливістю внесення застави майже 2 мільйони гривень. Працівницю Нацбанку спіймали на хабарі 15 тисяч доларів. Це половина суми, яку вона вимагала від представника фінансової компанії. Натомість обіцяла видати ліцензію для здійснення валютних операцій. Під час передавання частини хабара посадовицю та її подільника і затримали правоохоронці. Під Черкасами набирає обертів кампанія із зариблення. До початку льодоставу у Кременчуцьке водосховище планують випустити понад 80 тонн коропа, товстолобика та білого амура. Акція не дешева, тому програма здебільшого фінансується коштом місцевого і обласного бюджетів, але цьогоріч до доброї справи активно долучилися навіть промислові рибалки. 10 ранку до берега один за одним пристають рибальські човни. На воду промисловики намагаються виходити щодня. Ще місяць-півтора і сезон закриється аж до весни. Завантажуючи рибу, Віталій жаліється. Виловом Дніпро не потішив. Кого сильно крупного немає нічого. Карась тільки такий здоровий. Хоча так не завжди. Офіційно за сезон у районі Черкас промисловики виловлюють до 1500 тонн риби. Але з кожним роком її стає дедалі менше, розповідає Василь Наточий. А йому є з чим порівнювати. Майже піввіку він на воді. І як справжній рибалка, пан Василь при нагоді поспішає похизуватись особистим трофеєм. Колись упіймав величезного товстолобика. Я по правді сказав, 36 кіл сам лічено ловив. 36 кіл. Та щоб ловити таку рибу, її треба в Дніпро для початку запустити. Програму із зариблення на Черкащині проводять щороку, але такої активної ще не було. Загалом її фінансують з державного та обласного бюджетів. Та цього разу до неї долучились і промисловики. Виділили 1 мільйон гривень. 4 тонни товстолобиків випускають у Дніпро під суворим наглядом інспекторів рибоохоронного патруля. Щоб риба прижилася і відразу пішла на зимувальні ями, її випускають поблизу фарватера. Чому такий саме розмір? Тому що вони найкраще будуть приживатися, вони повністю вже готові і виживання більше 90% буде.
Програму зариблення передусім створили, щоб очистити Дніпро. Товстолобок і Білий Амур харчуються лише водоростями і убезпечують річку від цвітіння. Але, на жаль, у наших широтах ці види не розмножуються. До льодоставу в Кременчуцьке водосховище планують переселити до 80 тонн риби. Та це крапля в морі, кажуть у патрулі. Науковці з'ясували, щоб річка відновилась, щороку треба запускати до 1000 тонн такої риби. Протягом років 10, і це воно буде ефективно тоді працювати. Але все-таки ця програма є, ми на неї працюємо. Наступного року зариблення продовжать. У патрулі сподіваються, що промисловики ще активніше долучаться до цієї доброї справи. Станіслав Пухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. У Мексиці активізувався вулкан Попокатепетль. Вогняна гора тричі за останні дві доби викидала розпечене каміння та лаву. Стовп диму над кратером сягає 2 кілометрів. Попокатепетль – друга за висотою вершина у Мексиці і належить до активних вулканів. Останнє виверження фіксували у липні цього року. У Парижі правоохоронці розігнали 2 наметових містечка мігрантів, понад 1500 людей. У спецоперації взяли участь близько 600 правоохоронців. Нагадаю, напередодні прем'єр-міністр Франції Едуард Філіп оголосив про запровадження проти мігрантів жорсткіших правил, зокрема, введення квот для працевлаштування, обмеження доступу до нетермінової медичної допомоги і закриття нелегальних наметових містечок. Із художників у майстри з виготовлення скрипок. Таку професійну трансформацію пройшов митець із Північної Македонії. Чоловік самотужки навчився виготовляти музичні інструменти. Що з того вийшло, знає Ірина Іванова. Він навчався на художника і мріяв присвятити цій справі все життя. Жодних інших варіантів для себе македонець Святозар Богдановський не розглядав. Але прославив чоловіка не живопис, а майстерно вирізблені ним скрипки. Митець мусив змінити пензлика на різьбярський ніж, коли його 7-річний син захопився грою на скрипці. Я мав підтримувати здібності сина і надати йому змогу розвиватись в цьому напрямі. І найперша мова для цього – наявність інструмента. Купити його я не міг собі дозволити. Ось так, за браком коштів, чоловік самостійно опанував непросту справу скрипкового майстра. Минуло 3 десятиліття. Його син уже став професійним музикантом, а батько досі майструє скрипки та альти. Склени та ялини – одні оригінальні, інші – точні копії смичкових інструментів світових майстрів Страдіварі та Гварнері. Як ось ця, на якій грає Єва Богоєвська. Голос цієї скрипки став переможним для дівчини на конкурсі в Італії. Уперше я вийшла на міжнародну сцену 2012-го як представниця своєї країни на музичному фестивалі в Сан-Ремо, де посіла перше місце. Самоук Богдановський за своє життя створив понад 700 інструментів і пам'ятає всі до одного. Каже, у кожного своя душа. У кожній скрипці є щось особливе та унікальне. Двох однакових не буває, навіть якщо вони схожі й на вигляд. Як і люди, які відрізняються одна від одної. Деякі з цих скрипок коштують десятки тисяч доларів. Завдяки своїм інструментам Святозар Богдановський здобув світову славу. Двічі отримував нагороди від престижного американського товариства скрипалів. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Панденятами з зоопарку в бельгійському місті Брюжлет виповнилося 3 місяці. Звіряток поки що не назвали. За китайською традицією імена їм дадуть після 100 днів життя. Обидва ведмедики під пильним наглядом доглядачів. Їх досі підгодовують молоком із пляшечок і на публіку ще не виносять. Звісно, доглядати двох важче, ніж одного. Зазвичай у дикій природі з двох немовлят виживає лише одне. Самиця не може одночасно носити двох у пащі, коли ходить на пошуки поживи. На щастя, тут ми можемо почергово підкладати до неї малят. Тож, допоки одне п'є молоко матері, іншого підгодовуємо з пляшки в інкубаторі. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.